секторі зростає напруження, адже восьмий раунд битви обраних вами вийшов на фінішну пряму. Тільки два виступи відділяє нас від початку вашого голосування, яке для одного із п'ятьох стане фатальним. Адже від сьогодні ні в кого не буде другого шансу. Судді нічого не вирішують. Останнє слово, яке не можна оскаржити чи піддати сумніву, лише за вами. Йолочка, я знаю, ти довго роздумувала, яку ж пісню Алли Пугачової обрати для своїх вихованців. Цікаво, на чому зупинився твій вибір і чому? На чем остановился мой выбор, вы сейчас и сами услышите, поэтому я пока не скажу, интрига все-таки. А вот почему, на этот вопрос я отвечу. Да просто потому, что у Аллы Борисовны нашлась таки песня конкретно про мой дуэт. Поэтому слушай, да-да, что ты смеешься, это абсолютная правда, и ты сейчас поймешь почему. Встречайте, Аркадий Маляка! Було 10 ранку, і мені дзвінок на телефон, і тут мені кажуть, що Аркадій, у тебе є шанс потрапити в 12-ку, але будеш співати в дуеті. Ти згодний? Кинув трубку і скакав по своїй кімнаті в гуртожитку хвилин 10. Це дійсно було найбільше, напевно, щастя, що в мене було до того, чесно. Це був найвеселий період, тому що всі команди із 12-ки. Мы пытались определить, кого же ко мне привезут. Из коллектива вряд ли кого-то присоединят. Аркадий, болеем за нашего друга. Это наш друг, мы хотим, чтобы он был. Аркаша, блондин или брюнет? Брюнет. Аркаша, брюнет! С тобой челочка на изнасовке, голубыми глазами. Думаю, Давид Слава или Петр Дмитриевич. Талантливый, 100%. Вот это он точно. Кто-то из 24-го. Может, Слава? І давайте будемо пробувати. Ні, пісня класна. Алла Пугачова, це є примадонна, це легенда є вже російської музики. Завжди її пісні – це екзамен для виконавця. Парочка замечаний. Ну, перша і серйозна по дикції, і один, і вторая. Ти так розходишся, що ні одного слова не слышно. І раніше я мало знав. Співав просто от як хочеться. А тут треба співати правильно. Давай. Все. Будем считать, что это марципан. Пропало. 33 корабля лавировали, да не было лавировали. О, Маша. Вылавировали у тебя. 33 корабля лавировали. У меня карта. Лавировали. 33 корабля лавировали. А, в смысле, я поняла. Є! Я зробив! Умение донести каждое слово, каждую фразу, потому что эти песни пережили свое время. Я буду очень требователен и буду придирчив. Туда, друг к другу, спиной, как хотите. Я хочу здесь, чтобы вы мне раскачали весь зал. Вперед! Аркадий и Маляка. Звезды падали звезды.
Аркадий и Малика на сцене шоу «Х-фактор». Ну, що тут скажешь? Справді, дві зірки. Яскраві, вабливі і недалекі, не холодні, а дуже теплі і людяні. І дуже милі. Мені здається, що ви маленьке диво «Х-фактору». Ще донедавна ви незнайомі одне одному люди, а зараз ви дві половинки одного цілого. Щотижня я милуюся вами. Дякую. Ігорю, ти теж милуєшся ними? Я милуюся ними обома, причому. Я, знаєте, що боюсь, що прихильники Аркадія будуть ревнувати Маліку, а прихильники Маліки будуть Аркадія ревнувати і якось почубляться їм десь там за себе. Їм треба об'єднатися. От, я ж їм і хочу порадити, не деріться за них, любіть їх обох разом узятих, і вони нам іще дечого можуть проспівати. Мені здається, це ваша пісня. Це ваша пісня при всьому, при тому, що ми можемо... При цьому, якщо ми зупинимо когось на вулиці і захочемо послухати, він скаже: ні, нормально, мені сподобалось. Вийшло. Дякую. Ви старалися, це головне. Дякую, Ігорю. Серега, знаю, ти теж небайдужий до цього дуету. Аркадій Маліка, судя по відеозаписі вашої репетиції, можна було би подумати, що ця пісня вдається вам тільки, якщо ви виконуєте її з орешками за щекою. Но прямой ефір показав, що це не так. І я дуже рад цьому обстоятельству. Вообще, меня не покидает ощущение, что елка пытается реализовать в тебе, Маляка, то, что ей не удалось добиться самой, Аркадия. Ну, я могу ошибаться. Дякую. Сергею, вам слово. Вы знаете, среднее исполнение, к сожалению. Все очень... выглажено, аккуратно, перелизано. Понимаете, нет вот той любви. Понимаете, в своей любви, как в невесомости. Пугачева и Кузьмин пели эту песню вот в зените своих чувств, в зените романа. Это был 86-й год. Даже не в зените, а в начале романа. 86-й год. И когда слушаешь их и видишь, что вот там действительно любовь, там глаза струились и лучились этой любовью. Это было невероятно, как там пела Алла. Подивіться на годинник. Женская партия, кстати, транспонирована у Маляки значительно ниже, относительно оригинала, значительно ниже. И очень странно, Маляка, почему у тебя были такие плохие низы? Низов-то практически не было у тебя. А вы занимались укреплением низов? И терялись какие-то слоги порой. Это очень досадно. Здесь ничего не должно теряться. А главное, не было вот этого взаимодействия, не было любви. Глаз не горел, не горел. Были фейерверки на экране. Ну, сама мелодия, конечно, удивительная. Сама мелодия — праздник. Эта вещь — одна из лучших песен Игоря Николаева. Может быть, самая-самая лучшая. Ну, у него все песни шикарные. Но это из ряда вон, конечно. Песня трудная, безусловно. Там вот эти хроматизмы, полутона, их очень трудно исполнить. Певицы знают, и певцы, как это трудно сделать в самом начале. Но ты с этим справилась, Маляка. Аркадий тоже. Но в целом это такое неплохое выступление, но не более того, к сожалению. Секундочку, то есть правильно я понял? Но в целом ты не Кузьмина, ты не Пугачева. В принципе, так подожди, так никакое же откровения нет. Аркадий и Маляка, знакомьтесь, любите. Отношений не было этих отношений. Ну, черт возьми, нужно придумать, разыграть, понимаете? Сергей Васильевич, вы же актеры еще, не только певцы. Знаете, почему я не перебиваю Сергея Васильевича Соседова? Ну, сами подумайте, когда он еще признается в любви Алле Борисовне Пугачевой? Ну, правда. Я ей признавался в любви десятки раз. Ну, видимо, вот все-таки еще надо. Буду признаваться еще сотни раз. А теперь по существу. Вы знаете, целый вечер я слушаю Сергея Васильевича Соседова, который сегодня очень красноречив, который сегодня очень много рассказывает. И вот он только что разговаривал про моих ребят, про их выступление. Я так до конца и не поняла, вот хорошо было или плохо.
Вот это то же было самое неплохо. Это было, ну, вот неплохо. Нет, подождите, ну, вы, не начали, более того. Вы начали с того, что на самом деле, ну, средний. Хотя вот гениально, хотя нет, плохонько. Нет, не хотя вот я не сказал плохие. Гениально. Хотя нет, Малика, ты знаешь, ты хороша. Она справилась с хроматизмом. Вот этим, в небе полночь, вы знаете, небе я весенний. Скажу вот вам откровенно. Петь, Сергей Васильевич, говорили как раз. Я вам скажу честно, не только с хроматизмами справилась Малика. И не только Малика, а Аркадий. А сейчас я обращаюсь ко всем, кроме Сергея Васильевича Соседова. Нет, они справились, безусловно. Сергей Васильевич, я перепрошу, я не хочу быть ничемную. Давайте елку послухаем. Сереж, ты что-то хотел сказать? Я хотел сказать только, что заниматься хроматизмом – это римское право любого. Просто Серега конспектирует, а вы очень быстро говорите. Так вот, Сергей Васильевич Соседов затыкает уши, а ко всем остальным я обращаюсь. Теперь-то вы поняли, почему песня про моих ребят? Потому что это две мои звездочки. Никого не слушайте, никого не слушайте. Я вас обожаю. Я вас, правда, очень-очень люблю. Вы самые прекрасные. И вот-вот-вот они это еще раз доказывают. Дякую, Йолочка. Знаєте, Аркадію Маляка, я сьогодні разом з вами триматиму кулаки і буду сподіватися, що всі ті, кому ви до вподоби, кого ви не залишаєте байдужими, запам'ятають і вчасно зроблять те, що я зараз кажу. Щойно прийде час, а чекати вже недовго, телефонуйте 0900 102 006 та надсилайте смс із кодом 06 на номер 7766. Адже без ваших голосів цей дивовижний дует на X-Factory ми більше не почуємо. Не допустіть, щоб це відбулося. Дякую вам за таке тепло і за проникливість. І бережіть одне одного. Це були Аркадій і Маляка. Спасибо. В емоційному, піднесеному, винятковому, завзятому і натхненному восьмому раунді залишилося почути тільки одну пісню. Ігорю, поставити експресивну крапку у сьогоднішньому протистоянні випало твоєму підопічному, тож тобі слово. Випала честь. Скажи, будь ласка, Оксано, невже серед цих п'яти є той, кого з нами не буде за тиждень? Не хочу про це думати. Може, давай змінимо правило і піде один з членів журі? Секунду! Я чемний господар, я готовий піти заради хлопців, лише би вони залишилися і співали не далі. Не треба таких що... жертв, у нас є правила, і ми будемо їм суворо їх дотримуватись. Я до чого? Я до того, що зараз вийде останню пісню, проспіває хлопець, який, на мій погляд, я готовий поклястися чим завгодно, серед всіх пісень, які ми вже почули 9 пісень, заспівав не найгірше. Він... дуже непогано заспівав пісню Пугачової, а те, що він зробить зараз, нагадає вам той прекрасний ефір, де він був найкращим, коли він співав пісню Коїна «Алілуя». Коли в житті буває скрутно, ти не виказуй, що слабак. Марія Діва шлях підкаже. Хай буде так. Експресивний і неперевершений, і найбільше відкриття нашого сезону другого «Х-фактору» Владислав Курасов. Никогда не забуду, как я первый раз вышел на эту сцену. Когда я смотрел с экрана, мне показалось, что этот проект очень теплый и душевный. Вся эта атмосфера и ведущие, и участники. И сейчас я понимаю, что я не ошибся. Вы проходите. Вот когда Игорь сказал о том, что я сначала не очень верил, а сейчас я в тебя поверил. Вот этого никогда не забуду. Найнесподіваніше відкриття другого сезону – Владислав Курасов. Ти чувствуєш себе дуже нужним. Курасов! Влад Курасов! Здравствуйте. Ще раз здравствуйте. Все як спочатку. Ти в лучшому настроєнні вже? Да. Значить, смотри, нереально світла пісня. Это гимн группе «Битлз». Я понимаю, что это еще не все, что я приехал сюда дойти до конца. Ну, я не говорю о победе, просто дойти до конца. А сейчас в моей голове это не конец, это вот многоточие. Ему нельзя расклеиваться сейчас.
Нельзя расклеиваться, нельзя ни на минуточку сомневаться в том, что он достоин, что он может. Это главное. Если я расклеюсь сейчас, то я расклеюсь и в жизни. Я понимаю, какой. Мне импонирует то, что он делает. То есть это мне близко. Я могу быть разным. И я хочу это доказать и показать. Я увидел эту историю. У меня есть своя история. Это про Влада Курасова или нет? Про меня. Все. Все песни про тебя. Це повинно відбутися так от, як удар. Як постріл. Наверное, это самая тяжелая песня, которую мне нужно было исполнять на X-Factor. Это песня человека, с которым случилось очень большое горе. То, из-за чего не хочется жить, не хочется, вообще не хочется, ничего не хочется. Но что-то свыше, кто-то свыше говорит тебе, что... Все так, как есть. Ничего не изменишь, и нужно жить. Владислав Курасов. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. And in my hour of darkness, she is standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be. And when the broken-hearted people living in the world agree, let it be.
Владислав Курасов на сцені шоу «Х-фактор». Владе, я слухала тебе немов зачарована. І не лише я, правда ж? Стільки різних відчуттів, емоцій, переживань вирувало у душі, коли ти співав. І це було настільки безоглядно щиро, що я просто хочу сказати тобі дякую за це. Серега, тобі слово. Влад, як білорус білоруса, я дуже добре розумію, що іменно ти хотів сказати нам цієї постановки. Даже если нам отключат электричество, мы не пропадем. Игра стоит свеч. А вообще, ты, Владислав, оправдываешь свое имя. Владислав, владеющий славой. Причем слава — это имя существительное, а не имя собственное, как могли бы подумать некоторые члены жюри. Браво, Курасов. Дякую. Ёлочка, что ты скажешь? Очень правильная песня. Именно этой песней и надо было заканчивать сегодняшний эфир. Поэтому я говорю огромное спасибо Игорю за выбор песни. Огромное. И огромное тебе спасибо, Влад, за такое исполнение. Ты действительно не зря остался с нами. Вот. И я надеюсь, что у тебя все будет хорошо. Правда. Спасибо тебе большое. Дякую, Ёлочка. Сергею. У меня осталось двойственное ощущение от исполнения. Несомненно, очень интересно решена эта композиция была. Там изменена была мелодия кое-где. Может быть, в угоду вот этой вокализации Владислава был мощный бэк-вокал. Мы-то эту песню знаем в другой версии, в оригинальной «Битлз», она там звучит иначе. Но если это сделано как гимн свету, тогда там должна быть еще кода очень мощная. Тогда не надо было обрывать это на полуслове, как бы вот просто встало и все. Там нужна еще была кода по этой драматургии, если вот такая задумка. Так получилось, что песню оборвали, и как будто мы не дослушали какого-то финала. Зато есть время для ваших комментариев, Сергей Васильевич. Вот. Исполнено достойно, очень здорово, но впечатление неполное, потому что песня как будто как-то обрезана, как-то купирована, изменена. Что-то там не хватило драматургически и режиссерски. Надо подумать. Дякую. Ігорю, слухаємо тебе. Я не згоден з сусідом, якраз по-серйозному не згоден, тому що драматургічно це було правильно. Наймолодший учасник нашого шоу Влад Курасов все-таки сумнівається. Він каже, що так повинно бути, але він не Бог, він не месія, і він не може давати коду вокальну, сильну, в кінці, що так буде, тому що не все в його руках, і не все в наших руках, а все воля, на все воля Божа. Влад, це був дуже класний кінець, закінчення цього шоу. Владе, я дуже хочу, щоб за тиждень ти стояв переді мною на цій сцені. Дякую. Будь ласка, голосуйте. Дякую. Владе, я знаю, як сильно ти хвилювався перед початком сьогоднішнього шоу. І мені дуже хочеться, щоб більше сьогодні тобі не довелося хвилюватися. Лише вам, шановні глядачі, по силах це зробити. Потрібно для цього небагато. Ви ж знаєте, просто телефонуйте за номером 0900-102-010 та надсилайте смс з кодом 10 на номер 7766. Якщо вашої підтримки і ваших голосів буде вдосталь, за тиждень цей хлопець знову співатиме на цій сцені. А йому цього, повірте, дуже хочеться. Дякую тобі, Владе, і вір у найкраще. Це був Владислав Курасов. Мене часто розпитують про наших учасників. Хто що любить, хто чим захоплюється. Ніхто цього не знає краще за них. Тож, скористайтеся шансом від спонсора шоу «Х-фактор» торгової марки «Ліптон» потрапити на прямий ефір або випити чаю з улюбленим учасником шоу «Х-фактор» і дізнатися про все, що вас цікавить із перших рук. Шукайте деталі на сайті xfactor.stb.ua. Перш ніж оголосити те, що всі так чекають, я хочу вам нагадати –
тепер все залежить тільки і тільки від вас і ваших голосів. Ваше слово вирішальне. Не забувайте про це, коли будете робити свій вибір. А тепер увага! З цього моменту лінії для голосування відкриті. Наші учасники зробили все, що могли. Вони викладалися наповну, вони проживали кожну пісню. Згадуйте, як це було, згадуйте і обирайте. Затамував подих.
Зараз їх усіх об'єднує одне заповітне бажання – за годину почути, що сьогодні вони достукалися до ваших сердець, що сьогодні ваша любов їх берегла від прощання із шоу, яке стало невід'ємною частиною їхнього життя. І кожен розуміє, одному з них судилося піти. За годину ми всі будемо знати, кого ж ви прирекли на це у восьмому раунді. Одразу після програми «Весільні битви» ми повернемося, аби почути ваш присуд. А ще для вас співатиме нова надія європейської сцени, зухвалі, веселі і безмежно позитивні гурт «Бібібріун». Я чекатиму на вас рівно за годину на шоу, де народжується легенда.